Припинок – завод газоаппарат. Наступний припинок – Пушкинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пушкинская. Автобус рухається по маршруту номер 32. Припинок – Пушкинская. Наступний припинок – Чыгуночный колледж. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Чыгуночный колледж. Припинок – Чыгуночный колледж. Наступний припинок – стадіон Локомотив. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – стадіон Локомотив. Припинок – стадіон Локомотив. Наступний припинок – Пионерская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пионерская. Поважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок – Пионерская. Наступний припинок – Киевская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Київська. Припинок – Київська. Наступний припинок – Дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дивани Бреста. Припинок – Дивани Бреста. Наступний припинок – Панчошний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Панчошний комбінат. Припинок – Панчошний комбінат. Наступний припинок – Рамбеттехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Рамбеттехніка. Припинок – Рамбеттехніка. Наступний припинок – Автошкола. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Автошкола. Припинок – Автошкола. Наступний припинок – Пожарне депо. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пожарне депо. Припинок – Пожарне депо. Наступний припинок – Гандльовий центр «Усход». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гандльовий центр «Усход». Автобус рухається по маршруту номер 32. Припинок – Гандльовий центр «Усход». Наступний припинок – Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Орловская. Припинок – Орловская. Наступний припинок – Школьная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Школьная.
Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок школьне. Наступний припинок фок, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок фок, припинок. фок, Наступний припинок Усходній мікрорайон. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Усходній мікрорайон. Припинок Усходній мікрорайон. Наступний припинок Стафеєва. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Стафеєва. Припинок Стафеєва. Наступний припинок ландшафтная, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок ландшафтная, припинок. ландшафтная, Наступний припинок завулок Есенина, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок завулок Есенина, припинок. завулок Есенина, Наступний припинок Есенина, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Есенина, припинок. Есенина, Наступний припинок медицинская, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок медицинская, припинок. медицинская, Наступний припинок обласная больница. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок обласная больница. Припинок обласная больница. Наступний припинок московская шаша, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок московская шаша, припинок. московская шаша, Наступний припинок Тельмы, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Тельмы, припинок. Тельмы, Наступний припинок Костюшки, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Костюшки, припинок. Костюшки, Наступний припинок улица Шафрановая, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок улица Шафрановая, припинок. улица Шафрановая, Наступний припинок улица Кедровая,
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Кедравая. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Вуліца Кедравая. Наступны прыпынак. Ямна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ямна. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Ямна. Наступны прыпынак. ДБУ 15. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ДБУ 15. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. ДБУ 15. Канцавы прыпынак.